Отже, пане тренере, прикра поразка для Вікторії. У чому її причина? Ну, напевно, на гру повлияло удалення. От. Ну, а так хлопці билися, старалися, десь трошки не дотерпіли. Але ключовий момент, напевно, то видалення. Червона картка і шара. Що це було? Це була червона картка, блядь. Пане тренере, вітаю вас з перемогою. Які емоції отримали від матчу? По-перше, я хотів би подякувати нашим Збройним силам України за можливість жити у вільній країні. Також хотів подякувати людям, які не безразлічні, місто Маріуполь і команда Маріуполь, благодаря яким ми, скажімо так, маємо можливість виходити на футбольне поле, бо дуже складна ситуація у нас зараз в клубі. Так що благодаря людям, які не безразлічні, большое теж дякую. Стосовно гри, то перемагати завжди приємно, хоча качество гри, особливо до видалення гравця Вікторії, було, ну, скажімо так, погано. Но соперник зіграв так, як зіграв, і я думаю, що це удаління повлияло на гру, трошки після перерыву успокоїлись, грали більш, скажімо так, до вірного, ну, змогли забити на 90-й минуті, це важливо, тому що, повторюсь, що навіть якщо ми б зіграли в нічию або програли б, для нас перемога то, що ми маємо можливість грати в футбол. Що сказали своїм футболістам, хлопцям після матчу? Я подякував в першу чергу, тому що я казав вже і кажу, що мені дуже приємно працювати з тими хлопцями, які грають не за гроші, а грають за своє ім'я і за місто Маріуполь.